Більше місяця живе у Миколаєві Людмила. Жінка говорить, подібні продуктові набори переселенцям дуже допомагають. Колега моя працює, з якою ми працювали в одному районі, проживали, вона зателефонувала і в інтернеті читала. Ну, так як я безробітня на даний час, то дуже потрібно, трошки тяжкувато. Пані Лариса у Миколаїв переїхала 4 місяці тому. Жінка говорить, на 2000 гривень соціальної допомоги прожити неможливо. Тому продуктовий набір від волонтерів дуже доречний. Сьогодні необхідні на самий перший – це продукти, такі як масло підсолнечне, потім, я вважаю, що рис – це теж необхідне, але більш такі овочі, якби ще була картопля, цибуля, отаке. А з теплих речей, звісно, потрібно і одіяло, і якісь теплі речі, хоча б там якусь кофту теплу, або куртку теплу, ну таке щось, тому що такої можливості купити немає. Волонтери благодійного фонду Нісара Ахмада «Сапот Херсон» роздали 50 пакунків гуманітарної допомоги переселенцям з Херсонщини. Видача продуктових наборів для тимчасово переміщених осіб з Херсонської області. Набор містить продукти харчування, мінімум необхідні. Це спагетті, м'ясні консерви, соняшникова олія, борошно. Загалом десь близько 11 кілограм. Шукаємо людей з Херсонщини. Це буде Україна. Внутрішньо переміщені жителі Херсонщини можуть звернутись до організації через соціальні мережі на сторінки благодійного фонду «Сапорт Херсон» та у телеграм-каналі «Херсонці у Миколаєві». Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.